Ефір «Етер» триває. Я Альвіна Цибулаєва. Говоритимо наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Фігурант секс-скандалу Яременко погрожує журналістам? Нардеп обурився, що показали його листування з повією. Генсек НАТО в Києві. Каже, Альянс переглянув пакет допомоги Україні. Путін готовий до нормандської зустрічі, втім, має вимогу. Я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити нашого гостя Андрій Карпов, блогер. Вітаю вас. Вітаю вас. І говоритиме все, що відбувалося. Почнемо з того, що відбувалося сьогодні в Верховній Раді. Ось народний депутат фракції «Слуга народу» Богдан Яременко, який вчора потрапив до скандалу із секс-перепискою, заявив, мовляв, журналісти порушують закон. В цій країні існує закон, який захищає мою і кожного з вас особисту переписку. Оприлюднення листування є кримінальним злочином. І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. Я не погрожую. Я просто нагадую про закон і мораль, які для всіх один. Якщо ви хочете поговорити про мораль, то, звичайно, красти погано. У мене вкрали моє листування. Але ще гірше користуватися краденим, перепродувати його. І ті, хто обсмоктують, висміюють, перепощують крадені картинки, користуються краденим. Розумієте? Перепродують його. Тому, колеги, я би хотів поговорити про мораль, але не бачу з ким. Ось заступник голови фракції Олександр Корнієнко заступився за колегу, і також посилаючись на Кримінальний кодекс. Є стаття в Кримінальному кодексі за втручання в особисте життя. Тому тут я б радив парламентським фотокореспондентам бути теж уважніше, що вони роблять. Тому що на якійсь стадії це може викликати реакцію у відповідь. Те, що так робили журналісти в минулих скликаннях, не означає, що вони не порушували закон. Чи можемо попрацювати в суді? Я готовий дати журналісту сфотографувати мій телефон, а потім піти з ним до суду для експерименту. А ось інтернет-видання «Букви», які опублікувало фото переписки Яременка з повією, звернулися до президента. Кажуть, заява Яременка і Корнієнка – тиск на ЗМІ. Слова пана Корнієнка про те, що парламентські фотокореспонденти мають бути обережнішими, інакше це може викликати реакцію у відповідь, а також згадки про Кримінальний кодекс та натяки на судовий позов проти фотокореспондентів. Інтернет-видання «Букви» розцінює як заклик журналістів до самоцензури, що є прямим тиском на незалежні ЗМІ. Звертаємо увагу, що народний депутат, який перебуває у стінах Верховної Ради України, є публічною особою, представляючи інтереси громадян України у парламенті. З огляду на це, обов'язком ЗМІ є інформувати суспільство, чим займається депутат у свій робочий час, перебуваючи на своєму робочому місці. Пане Андрій, ось ми бачимо така ситуація, про зміст ми говорити, звичайно, не будемо, щодо тиску, який зараз роблять влада наша. Ви гадаєте, це тиск, це ж таки така наша влада? Ну, ви знаєте, це привід сказати, заборонити журналістам взагалі знімати в залі Верховної Ради. Тому що хто знає, що він в цей час робить? Чи він це робить переписку своїм колегою, обговорює закон, який він повинен обговорювати в цей час за кошти людей, які платять йому зарплату, за кошти народу України? Чи він... Але фотограф, який це зробив, він був також на роботі, так? Яременко теж був на роботі. Звичайно. Фотограф, звичайно, міг би відсіяти якісь знімки, якісь пускати, якісь ні. А це, я не знаю, чи входить в його роботу відсіювати їх. Він на роботі знімає народного депутата, який займається законотворчою діяльністю, повинен займатися. Він в цей час займається своїми особистими справами. Я теж не хочу лізти там в його особисті справи, це його особисте життя, але хай його особисте життя буде за межами Верховної Ради, за межами тієї установи, де повинні вони
вони займатися своєю справою, не тому, чому їх навчили в Трускавці в свій час. Давайте послухаємо думку народної депутатки фракції «Європейська солідарність» Марії Іонова. Закликала Яременка скласти повноваження голови комітету. Я, як також членкиня комітету з зовнішньої політики і міжпарламентських зв'язків, хотіла би зазначити, що ви людина, яка є головою комітету і нехтує законодавством в свій робочий час і має такий низький моральний комплекс і ставиться до інституту парламентаризму з такою неповагою, ви не можете представляти український парламент на міжнародній арені. Тому що загально визнано, що є у світі стандарти етики професійного дипломата. І ви, як професійний дипломат, який себе так рекомендував, мали би скласти мандат з голови комітету, а я вже не говорю про те, що скласти мандат народного депутата. Як ви гадаєте, мають такі люди, як Яременко, скласти мандат? Ну, було б непогано подати приклад іншим, і це певна дисципліна була в Верховній Раді на майбутнє. Це гарний був би крок показати, що для нього депутат, ну, якщо все одно на роботі займається своїми особистими справами. Ну, нащо його відволікати? Хай займається цим десь за межами. Не за мої кошти, як платника вони роблять за ваші кошти і за наші теж. Щодо, повертаючись до теми Яременка, ми бачимо, що вони хочуть, скажімо, це перші кроки розправи з журналістами, так? Звичайно, я думаю, що так. Це гарний привід потім сказати, що не знімайте нас ніде, заборонити. Це такі, знаєте, кроки до того, щоб обмежити свободу слова далі. Не розказуйте про нас погане, кажіть про нас тільки гарне, ми будемо вам давати знову темники. Пам'ятаєте вже слово таке ми призабули, коли ще там за часів Януковича розсилали по телеканалах ці темники і по цих темниках розказували, що треба розказувати, як подавати всю цю історію. Тому це перші кроки до цього, я вважаю. А як гадаєте, журналістська спільнота буде виступати, аби протистояти таким діям, як Яременко хоче контролювати? Я не журналіст і не можу казати за спільнотою, чи є така спільнота. Ви ж бачите у журналістів. Якраз утиски вони показують, покажуть, чи є така спільнота. Якщо журналісти захочуть відстоювати свої права, якщо журналісти ще дійсно залишаються журналістами, а не попродавали себе, то дійсно вони будуть підтримувати свого колегу. І продовжуючи тему щодо «Слуги народу», сьогодні нардепка з фракції «Слуга народу» розплакалася через те, що на засіданні Ради їй нібито відмовили розглянути її правку. Дивимося, як це було. Включіть, будь ласка, мікрофон. На комітеті ми дійшли до якихось домовленостей. На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці домовленості не плачте, будь ласка, заспокойтесь. А яке відношення? Заспокойтесь, будь ласка. Заспокойтесь, будь ласка. Яка правка? Я не можу. Успокойтесь, вам рожать еще. Успокойтесь. Это не стоит того. Номер правки яка? 1. Ще раз. 161. 161. Включіть, будь ласка, Відповідно до мікрофон. чинної редакції, яка пропонується, рішення Міністерства фінансів не можуть бути скасовані Кабміном. Як це так? Скажіть, будь ласка. Ось ми бачимо, депутати плачуть вже. Ну, тут, мені здається, тут, знаєте, просто сказується те, що депутатами стали люди, які не мали досвіду такої роботи в принципі. Ця робота, вона не дуже приємна, звичайно, бути депутатом. Всі вважають, що депутатом це тільки їздити на червоне світло і нічого їм за це не буде. А насправді це така от робота, коли треба і такі удари отримувати, коли тобі там не дають сказати слово, вміти розмовляти, доносити свою позицію, відстоювати і так далі. Тобто вони слабкі? Ну так, на жаль. Ну, дивіться, якщо людину взяли іншої професії і сказали, все, ти тепер будеш сьогодні хірург. Ну як, хоч там 100% людей проголосують за те, що вона стала хірургом, от, наприклад, сантехнік став хірургом, ну він не стане хірургом за один день, розумієте? Їм треба ще вчитися, не плакати, коли, не Але дозволяють. ж ви розумієте, що такі люди... Не переписуватися з повіями і так далі. Цьому треба вчитися час. Просто вони вчаться на нас, на народові України. Оце прикро. Мені, народ же сам обрав, хай тепер відгрібають, бачать, Але з іншого боку, ці люди приймають закони,
І що ми отримуємо в майбутньому? Ну, такі закони, дивіться, цей депутат, я думаю, буде легалізацію проституції зробить. Яременко, думаю, це було б логічно від нього цей закон. Від цієї жіночки, ну не знаю, там якийсь, може якийсь гарний закон, не хочу нічого казати тут взагалі. Мені шкода, що її колеги так з нею повелися. Ну просто їм треба досвіду більше. Досвід прийде з часом. Але тут проблема в тому, що у нас війна, у нас тут події, тиск з усього світу на нас, а у нас цей час в Верховній Раді відбувається отаке, як відбувається зараз. Це прикро дуже. А як ви гадаєте, скільки буде триматися ця влада? Наскільки вони будуть такими сплоченими, тому що ми бачимо, що є і недорозуміння між ними. Я не люблю вангувати, знаючи позицію в «Слузі народу», що там жорсткий контроль, як вони казали, там зразу з усіх взяли підписки про те, що якщо шаг ліво, шаг вправо, до побачення, вони будуть триматися довго сама. Вони самі по собі не розпадуться. Скільки це буде терпіти український народ? Ну, я не знаю. Мені хочеться вірити, що українці не росіяни і не будуть довго терпіти, якщо те, що відбувається, те, що так і не виконані ніякі, те, що вони обіцяли там зниження податків, збільшення зарплат і пенсій, цього ж так і не відбулося. Ну, подивимося, скільки там народ України ще буде вірити. Рейтинг, який був у Зеленського на початку, чи буде він збільшуватися, чи навпаки? Ну, останній рейтинг, який я бачив Центру Разумкова про довіру до влади і взагалі до різних установ, на першому місці люди довіряють волонтерам, потім учасникам АТО і потім вже тільки президенту. Тобто, ну поки що так, рейтинг потихеньку знижується, тому що люди розчаровуються і багато з ким я спілкуюся, кажуть, що так, ми повірили, думали, що він реально зробить, і президент, і його команда. Ну, поки що ми не бачимо результатів. Люди, звичайно, відносяться позитивно. До перших платіжок, коли от прийдуть, зараз уже холоди, вже сніг сьогодні падає в Києві, от коли прийдуть перші платіжки, я думаю, вони почнуть змінюватися дуже швидко. Крім секс-переписки, а також сльози сьогодні в Верховній Раді були і щодо, я не знаю, зрада-не зрада, ось народному депутату від групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу вручили підозру одразу після рішення Верховної Ради про зняття депутатської недоторканності. Депутата підозрюють у привласненні понад 90 мільйонів гривень. Сам Дубневич заявляє, не винен. Верховна Рада дала згоду на 3 подання Генеральної прокуратури, попри те, що регламентний комітет дав свої зауваження, попри те, що я давав свої пояснення Верховній Раді. Є 3 подання, мені вручили підозру, і завтра буде призначений суд, і я піду разом зі своїм адвокатом, суддя буде визначати там міру, чи застава, чи ще щось там буде. В українському парламенті ми протягом року побачимо не фракції «Слуги народу» там, чи «Голоса», чи інших, а фракція НАБУ, СБУ, МВС і іже з ними. Пане Андрій, скажімо, це перше пішов з новою владою, 9-го скликання депутатів. За роки незалежності їх було понад 20 таких, які зняли депутатську недоторканність. Це буде такий же варіант? Чи ми побачимо я результат? так розумію, вже з 1 січня вони всі позбудуться недоторканності. Правильно я розумію? Да. Тобто, це такий жест доброї волі, звичайно. Це, я ж не суддя, не прокурор, і за Дубневича не можу нічого сказати. Я не про Задубневича, я про те, що чи не буде це, знаєте, як з брушними схемами, пам'ятаєте, Розенблата і Полякова теж зняли депутатську недоторканність, але... Ви про те, чи буде він відповідати далі? Знову ж таки, це буде залежати від того, чи пан Зеленський дореформує суди до того, що вони будуть приймати рішення якісь неправильні, а за законом рішення. І прокуратура буде розслідувати правильно. Я ж тут не можу за них відповідати. Я хочу сказати те, що зараз намагаються зняти недоторканність
Софії Федини за її висказування в її блозі в Фейсбуці. Оце от прикро, коли тиск просто за критику влади і намагаються тиснути на двох жінок. Там Маруся Звіробій, це така народний герой України, і Софія Федина, депутат Європейської солідарності. Ось на них зараз відбувається тиск. За те, що вони просто висловили свою негативну реакцію на поїздку пана Зеленського на Донбас і за ті дії, як вони вважають, які можуть привести в кінці кінців до капітуляції України перед Росією. Ну от зараз відбувається таке. Звіробій обов'язково сьогодні буде в студії. Навіть так. Цікаво, рекомендую подивитися з нею інтерв'ю, якщо буде. 20 хвилин. Через 20 хвилин вона обов'язково буде в ефірі. А ми щодо іншої теми. До Верховної Ради завітали гості. Ось генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виступив з трибуни Верховної Ради і запевнив, двері НАТО відкриті. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою. Тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Пані і панове, коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка. І я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страхітливо впасти у кайдани, умирать в неволі, але ще гірше спати, спати і спати на волі». Ви не спите. Ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. А ось президент Зеленський відповів, чи планує Україна отримати план дій щодо членства в НАТО. Давайте послухаємо його. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Як гадаєте, як сприймаєте приїзд генсека? Приїзд генсека НАТО однозначно позитивно. Дуже приємно, що вони про нас не забувають. Дуже неприємно, що зараз, мені приємно, що Зеленський все ж таки, пан президент, висказався такі, що ми, можливо, хочемо, якось невпевнено його зараз звучала НАТО промова. НАТО впевнено запросила, да, раніше було чітко, казали, ми вступаємо, отримуємо ПДЧ і так далі, все виконуємо, вступаємо, тому що ми розуміємо, що проти такої країни-агресора, як Росія, ми самі не вистоїмо, нам треба підтримку НАТО, ми будемо реформувати свою армію. Отак звучало раніше чітко, а зараз щось таке незрозуміле. І тут в чому є проблема? Пан Зеленський зараз намагається сидіти на 2 стільцях. Він з одної сторони хоче виглядати красиво перед західними партнерами, так кажучи. З іншого боку, він хоче з Путіним нормандський формат, він відводить наші війська, а фактично, давайте назвемо так як є, не відвід, а відступ. От щодо відведення сил, сьогодні президент Володимир Зеленський розповів, коли і за яких умов відбудеться розведення сил у Петрівському. Давайте послухаємо його. Умовами зустрічі нормандської четвірки було 3 умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмаєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо «Золоте», ми повинні розуміти, що, ще раз повторюсь, це Катеринівка, тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада і українські військові. Тому ми з свого боку почали розведення в Катеринівці. Там Якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. Андрій, що поганого відведення сил?
Дивіться, ну, по-перше, те, що там укріплені позиції, ми їх залишаємо, виходимо, от зараз вже на вулиці -1, -3 градуси морозу і так далі. Дивіться, для чого робилася оця, чому ми постійно... Давайте ми зараз підключимо Сергія Тамарін, керівник Київського осередку Національного корпусу. Вітаємо вас, пан Сергій. Доброго вечора. Ви зараз знаходитеся в Золотому. Розкажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація, що відбувається, чи чути обстріли з боку окупованого Донбасу? Ну, на даний момент обстрілів не чути. Сьогодні вночі були обстріли поблизу Золотого. Більш були сьогодні там в Кримському, це неподалік там Петрівського, де йде зараз розведення, де буде воно точніше проходити. Там навіть з невеликими втратами це пройшло для військових. Саме в Золотому на дану хвилину тиша, більш-менш все спокійно, все готується, але все готується до розведення військ. Тому волонтери, ветерани, хто сюди приїхав, ми залишаємося тут, наша позиція залишається незмінною. Сергій, розкажіть щодо розведення сил, воно ж завершилося, наскільки я знаю, там 3 дні давалося. Ні, саме розведення буде тривати ще довго, тому що чи свідомо він затягується цей процес, чи може так того потребує інструкція, але саме зараз в Золотому тільки готують там нові позиції, куди відходити військовим. Поки що вони стоять на своїх позиціях. В інших містах вже частково провели розведення, в Золотому не зовсім. Пан Сергій, розкажіть, будь ласка, про ваші подальші дії. Чи ви будете там залишатися, чи будете виходити? Так, звісно, наші вимоги, які ми вже висловили в ініціативі «Останній блокпост», вони залишаються незмінними. Та будівля, де ми зараз знаходимося, після залишення військами цієї території залишиться останньою, за нами залишиться тільки цивільне населення. Тому ми тільки збираємось збільшувати кількість, нашу присутність тут. Та ми запевняли, що ми можемо захищати себе, ми можемо захищати місцеве населення, ми можемо захищати нашу територію. Тому що люди зараз, які мають проукраїнську позицію, які мають дітей, які воюють в Збройних силах України, чи які самі є демобілізованими Збройних сил, вони дуже добре розуміють для себе перспективу руського миру, який, скоріш за все, туди зайде, якщо це стане сірою зоною, як було це вже в 14-му, в 15-му та в 16-му, коли тричі намагались провести це розведення. Тому ми залишаємось тут та будемо захищати людей, якщо це буде необхідно. Сергій, останнє питання. Ми бачимо в Золотому відведення сил. Що відбувається на окупованій території, за вашу інформацію? В мене такої інформації немає, і скажу більше, я не зміг її отримати навіть від представників Збройних сил наших. Тому що ніхто не може гарантувати, що дійсно з того боку вони відійдуть на заплановану відстань, і що дійсно вони будуть притримуватись цих домовленостей, тому що до цього ніколи вони це не робили. Тому зараз ми просто здаємо наші позиції, не можемо пересвідчитись в тому, що це нам перенесе якісь дивіденди з перемов у нормандському форматі. Тому подивимось, як воно буде насправді, але настрої у місцевого населення та у нас дуже скептичні з цього приводу. Дуже дякуємо вам. Сергій Тамарін, керівник Київського осередку Національного корпусу, був з нами на зв'язку. А ось Нацполіція контролює ситуацію в Золотому та жителів не покине. Про це розповів заступник голови Нацполіції Вадим Троян. Давайте послухаємо і його. Ми зараз контролюємо весь периметр під'їзду і виїзду селища. Ми патрулюємо вулиці. Там всі хлопці, які працюють від Національної поліції і Національної гвардії України, які приймали участь в бойових діях. На даний час в Катеринівці задіяно 2 патрулі. Цього достатньо для цього населеного пункту. В Золотому 4, зараз 4 патрулі. Плюс в Золотому 4 зараз звод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб ми знайшли супротивника. Поліція там працює. На всі виклики ми приїжджаємо і фіксуємо. Групи швидкого реагування також виїжджають. Це територія України, і ми своїх громадян не полишимо.
Андрій, чи захистить Нацполіція нашу землю та проукраїнськи налаштованих людей, які залишилися в Катеринівці і Золотому? Ну, як можна військові дії йдуть. Зараз йдуть обстріли. Нам обіцяли, що поки не буде обстрілів 7 днів, тільки через 7 днів після закінчення обстрілів можна буде робити розведення. Нас цим вже надурили. Як може Нацполіція захистити людей від обстрілів, наприклад? Чому взагалі відтисняли 5 років подалі окупантів? Для того, щоб на одній ділянці, щоб подалі від Маріуполя, щоб з тою технікою, яку дає Росія своїм найманцям, щоб вони не могли долітати снаряди до туди, тому що вони не можуть давати техніку таку, якої нема в Україні, наприклад. Звичайно, в Росії є техніка, яка може там з їхньої території обстрілювати. Але вони дають ту техніку, яку потім вони скажуть, що це знову шахтери викопали в себе там десь в копальнях. А нас там немає, так? Да, і тому відтісняли. Зараз, чому не піднімається питання, наприклад, з російської сторони, що Дебальцеве по мінським домовленостям повинно бути під контролем України? Чому вони не повертають Дебальцеве? Я не бачу рухів з їхньої сторони в цьому напрямі. І так далі. Ми відступаємо. Треба сказати людям так, як є. Ми не отримаємо з Путіна нічого. Чому, куди поспішає Зеленський? Тому що Зеленський, може, просто недосвідчена людина, і він не розуміє, що коли Путін приїде на цю зустріч, таку очікувану в нормандському цьому форматі, Путін вже буде, хоче бути впевненим, що там буде... Путін готовий лежати папірець, де він це підпише, і де буде написано, від Криму відмовляємося, від цього відмовляємося. Послухаємо Путіна, який готовий до зустрічі нормандського формату, а водночас він має свої вимоги. Мы всегда готовы к проведению любых встреч, в том числе и на романском формате, лишь бы они были хорошо подготовлены и не вели просто пустым разговором, а заканчивались бы конкретным результатом, который идет на пользу урегулированию в целом. Ось ми почули і Путіна. Він готовий. Хорошо підготовлені. Ті, що я кажу, буде лежати листочок, на якому буде написано «Капітуляція України». І Зеленський буде його підписувати. Може, воно буде виглядати трохи по-іншому, якось іншою мовою написано, але буде це все точно так, як захоче Путін. Ми зараз зливаємо інтереси України. Це факт просто. Путін, ви що, думаєте, прийде Зеленський на цю очікувану зустріч і скаже, а давайте ви нам повернете Крим? Да? І Путін скаже, давайте. Він взагалі не хоче спілкуватися щодо Криму. А Зеленський планує, як він зазначив на своїй прес-конференції, яка тривала 14 годин. Як гадаєте, тема Криму буде в нормандському форматі? Я думаю, вони будуть їм оминати максимально. Максимально оминати Крим тільки з точки зору подати воду в Крим, там забезпечити електроенергією і визнати Крим російським. От в цьому форматі, можливо, це буде десь дрібним шрифтом там написано. Буде великим написано: чудові новини, Донбас повертається, можете його відновлювати, розміновувати, платити пенсії туди. А маленьким шрифтом написано: ви забуваєте про Крим назавжди. Зеленський піде на такі мови? Хто знає. Я все ж таки вірю, що Зеленський що він не є антиукраїнським президентом, що він просто, може йому хтось підскаже, все ж таки не вестися на ці домовленості з Путіним, тому що треба розуміти, Росія наш ворог, не можна з ними вести перемовини, коли вони нас тримають за ногу своїми пазурями. Але з іншого боку, Зеленський хоче показати, що він умови виконує, так, ці щодо відведення військ, сил, але ми не бачимо зараз, що відбувається на окупованій території. Ось вони зустрінуться в майбутньому нормандському форматі. Будуть ймовірність того, що будуть обстріли, це є така зараз, вероятність. Зараз, ми тільки почули, звичайно, зараз будуть. Чи ми скажімо, на міровій арені ми будемо такі гарні, а в Україні ми залишимося в програші? Чи може така... Так яка арена може бути? Чекайте, яка мірова арена? Всі на міжнародній арені. Міжнародна арена на відносинах з Росією, мені начхати на відносини з Росією, тому що Росія просто вбиває українців, окуповує нашу територію. Я взагалі не вважаю, що з ними треба вести якісь перемовини навіть в нормандському форматі. На них було чудовий план – тиснути на них санкціями. От це, що нам треба було робити. Роками, десятиріччями це робити. Зараз, якщо ми відступимо на ці 10 кілометрів чи скільки, завтра нам доведеться відступати до Дніпра. Ось в чому ситуація. Андрій Карпов, блогер, був з нами. Дякуємо вам. На цьому я ставлю крапку. Далі в ефір АТР Прайм Скрипін. В гостях у нього Маруся Звіробій, волонтер. Буде цікаво. Залишайтеся з нами.
Армию развращали и разрушали 28 лет.